Металевий захист радіатора та двигуна для автомобіля Infiniti M37, кузов Y51 з 10 по 14 роки. Захист закриває і радіатор, і двигун. Ставиться по штатним точкам кріплення заводським, не треба нічого доробляти. Кріплення йде в поставці. Захист має антикорозійне полімерно-порошкове покриття. Товщина металу 2 мм. По довжині прокатані ребра жорсткості, також виконані вентиляційні отвори для охолодження мотору. Вага захисту разом з кріпленням 10 кг. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал і гарного дня!